курсанти 4-го курсу з різних факультетів, значить, прибули на ділянку західного регіонального управління. І вони, крім того, що отримують додаткові практичні навички, вони мають можливість познайомитися ближче, згуртуватися. І цей військовий колектив, так би мовити, колектив майбутніх офіцерів-прикордонників зможе успішно виконувати завдання з охорони державного кордону. На даний час підготовлено 7 таких місць. Вони являють собою наметові містечка, які облаштовані всіма необхідними побутовими умовами. Є і польові кухні там розташовані, і спальні містечка, і відповідно весь побут облаштований і готовий до прийому і подальшого використання. Це вже не діти, я хочу зауважити, це вже не діти, це вже такі чоловіки, це вже військовослужбовці. Я вам можу гарантувати, що вони знають, що робити, як робити і для чого вони сюди приїхали.